Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У зйомках ролика за участю президента Росії знову була задіяна вже всім відома масовка. Диктатор РФ Володимир Путін вирішив змінити формат новорічного привітання. Він уперше звернувся до росіян не біля Кремля, а в оточенні військових, нібито учасників спецоперації в Україні. Принаймні, так відрапортували у прес-службі адміністрації президента РФ і російські ЗМІ. Однак, насправді, у зйомках привітання була задіяна вже звична масовка, яка неодноразово супроводжувала російського президента на різного роду публічних заходах. Незалежні журналісти звернули увагу, що одна з жінок-військових, яка присутня у новорічному відеопривітанні, вже неодноразово з'являлася на кадрах з Путіним. Причому поставала вона у різних ролях. Так, у 2016 році вона була серед рибалок, які сфотографувалися з господарем Кремля на озері у Новгородській області, а у 2017 році стояла поруч із Путіним на різдвяній службі у Новгородському монастирі. У 2017 і 2019 роках ця ж жінка зіграла роль продавчині морозива на авіашоу «Макс», яке відвідав Путін. Актори, які грають різні ролі на зустрічах президента РФ із народом, ймовірно, є співробітниками Федеральної служби охорони, спецслужби, що здійснює функції з державної охорони, керівництва Росії. У своєму новорічному зверненні Путін кілька разів назвав війну Росії проти України доленосною та поворотною подією. Та заявив про моральну правоту Москви. Анексовані регіони України він визнав історичними територіями Росії та повідомив про необхідність йти тільки вперед. До слова, коли президент РФ Володимир Путін записував своє нове звернення, йому стало зле. Довелося викликати лікарів, оскільки він почав сильно кашляти. Тому звернення диктатора вдалося записати аж з 4-ї спроби. Повідомляється, що Путін страждав від нападу кашлю та болю в ділянці грудей. В той же час армія країни-терористки Росії у 2023 році може змінити тактику дій на полі бою. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький в ефірі телемарафону. За його словами, зараз в Росії відбуваються активні процеси мобілізації. Перший етап, за оцінками розвідки Міноборони, завершений. Наразі росіяни завершують процедури злагодження, проведення батальйонних, ротних навчань, і на початок 2023 року вони вже будуть готові до бойового застосування. Очікується введення на нашу територію нових підрозділів і частини підрозділів територіальних військ РФ. Що ми очікуємо? По-перше, це підтягування резервів російських військ до наших кордонів, введення на нашу територію нових підрозділів і введення частини підрозділів територіальних військ. І це ми вже спостерігаємо в Херсонській області. Це продовження наступальних дій на окремих напрямках, і основною метою ворога все ж таки буде повне захоплення Донецької області та утримання тих тимчасово окупованих територій, які зараз перебувають під контролем РФ. І те, що ми прогнозуємо, це буде зміна тактики дій Росії на полі бою, додав Скібіцький. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.